Вітаю з понеділком. В ефірі «Надзвичайні новини» у студії Костянтин Стогній. Спочатку коротко про головне на сьогодні. Авіакатастрофа на Харківщині. Розбився військовий винищувач. Пілот загинув. Авіакатастрофа сталася ось на цьому військовому літовищі. Воно розташоване у містечку Чугуївщина, неподалік від Харкова. Саме тут під час навчальних польотів розбився тренувальний літак Л-39. Незаконні перегони на дорогах призвели до чергової трагедії. Один із спорткарів Dodge Viper, до речі, з чиновником за кермом, розбився. Загинуло троє людей. Чули, як гупнуло раз і другий раз. Перший раз сильно, а другий раз чуть-чуть. Як мотоцикліст ударився, то не сильно, а ти на тій стороні, так гуркнуло, що я думала, що може бомба зірвалася. Жертва ДТП у Грузії хоче додому, проте допомогти жінці нікому. Авіакомпанія просить за додаткові місця у літаку 4 тисячі доларів. В МЗС нічим зарадити не можуть. Консульство України в Батумі знаходиться у самому центрі міста, який належить має охорону та високий паркан. Але достукатися через цей паркан до дипломатів неможливо. За цілий місяць дипломатична установа так і не знайшла 4 тисячі доларів, аби відправити покалічену українку на батьківщину. Після такого Міністерство закордонних справ України можна оголосити банкрутом. Двічі в одну річку. Дресирувальник, який приїхав на гастролі до Львова, смерті не боїться. Чоловік знову працює із левом, який 2 роки тому ледь ним не повечеряв. Ці леви 2 роки тому напали на дресувальника. Хижаки покалічили чоловіка, але він досі виступає з цими ж тваринами і каже, що не боїться їх. Починаємо з трагедії у небі. На Харківщині на військовому аеродромі у місті Чугуїв розбився винищувач. Пілот до останнього намагався врятувати техніку, тож не катапультувався, як йому наказували. Молодий чоловік загинув. З подробицями В'ячеслав Мавричев. Авіакатастрофа сталася ось на цьому військовому летовищі. Воно розташоване у містечку Чугуївщина, неподалік від Харкова. Саме тут під час навчальних польотів розбився тренувальний літак Л-39. Журналістів на територію військової частини не пускають, мовляв, щоб не заважали слідчим. Тож до преси і досі не потрапило жодного кадру розбитого літака. Відомо, що аварія сталася під час злету. Учбовий винищувач встиг піднятися на висоту 15 метрів. Літак почав звалюватись на праве крило, зіштовхнувся з землею і потім вже пройшло загоряння літака. В авіакатастрофі загинув курсант-третьокурсник Микола Наконечний. Хлопцю був 21 рік. Він навчався у Харківському університеті повітряних сил. Для юнака це був перший самостійний політ. Друзі загиблого кажуть, хлопець чекав цього дня з нетерпінням та зранку був у гарному настрої. Він сам говорив, що от все наконец-то почалось виходити, все добре, ком, ну в ньому я просто не сумнівався. Він був дуже умним чоловіком, він отличником був і дуже напористим чоловіком. Що саме сталося у небі, зараз з'ясовує спеціальна комісія. Причину – погані погодні умови – вже відкинули, оскільки стояв штиль. Літаку ще розбився 23 роки, але у навчальному закладі, кажуть, машина була у відмінному стані. Те, що збоїв не було, вже підтвердили і записи з чорної скриньки літака. Військові припускають, скоріш за все, катастрофа сталася через помилку самого пілота. Під час злету той занадто різко потягнув на себе штурвал. Літак після зльоту виконував набір висоти з більшим кутом атаки. Керівник польотів давав йому команду на катапультування, але льотчик не виконав. Боровся за літак. Тобто засобами спасіння він їх не використав. Команду він отримував на те, щоб покинути літак. Викладачі розгублені. Кажуть, Микола був один з кращих на курсі. До цього літав із інструктором. У небо підіймався 71 раз і налітав більше 15 годин. Курсант в польотах показував хороше качество виконання польотів. Нарікань на техніку пілотування у мене не виникало. Ні одної, ні малейшої мислі про те, що курсант не зможе полетіти тренувально. Коли буде названа точна причина катастрофи, ані військові, ані слідчі прокуратури прогнозувати не беруться. Міністерство оборони заборонило усім українським Л-39 здійматися у небо. Сьогодні тіло загиблого курсанта віддадуть родичам. Хлопця поховають на батьківщині у Сумській області. Ми вибачаємося перед батьками за те, що не змогли зберегти життя курсанту. Минулої ночі у Латвії потрапили в ДТП українські спортсмени. Автобус, у якому вони поверталися додому до Львова, зіткнувся із вантажівкою. Загиблих немає, проте госпіталізація знадобилася 17 громадянам України.
У лікарні 9 підлітків та 8 дорослих, решта українців, яким дісталося менше, розміщені у притулку. Загалом в автобусі було 27 наших співгромадян. Далі про ще одне ДТП за кордоном. У Грузії потрапив в аварію автомобіль таксі, в якому в якості пасажира знаходилася українка. Жінка вже понад місяць у місцевій лікарні з численними переломами. Вони вже починають загнивати, бо медики свою роботу хоч і роблять, проте без особливого ентузіазму. Людині б назад додому, проте на це потрібні гроші. В європейських країнах обов'язкову допомогу своїм громадянам надають консульства та посольства. Наша Тетяна Кругова, яка буквально сьогодні прилетіла з Батумі, впевнилася, що Україна далеко не Європа. Хто сказав, що Грузія чекає на друзів? І хто впевнений, що українці потрібні своїй державі? Ольга Шелякіна, яка після страшної аварії уже місяць лежить в лікарні Батумі, довела, якщо ви без грошей, Україна від вас відмовиться. Так боюсь, щоб я ходила. Я буду ходити. Місяць тому Ольга приїхала до Грузії, аби провідати хворого родича. Таксі, в якому їхала жінка, врізалося у вантажівку. Шансів вижити не було, але сталося диво. Пам'ятаю, велика скорость, ці мусорні баки, світ такий яркий і все, і темнота. Це вже потім я узнаю від людей, тут люди приходили і розказували, що бачили таку жахливу аварію. Говорю, ну в цій аварії я була. Вони говорять, боже, ми думали, що там всі трупи, тому що з такої аварії ніхто не виживає. У Ольги було множественні переломи костей таза, бідра, костей голені і множественні переломи ребер і ключиці. Повреження і шок. Хірург, якому вдалося врятувати життя Ольги, каже, в реанімації вона пробула 16 днів. Жити буде, а от чи буде ходити – під питанням. Якщо їй не займеться дуже високого качества ортопед, то вона буде інвалідом. Жінці терміново потрібні кілька складних операцій, каже медик. Зробити їх у цій лікарні неможливо. Пацієнтку потрібно вести до України. Це дуже тяжело і дуже відповідально. Операция, и тем более, когда больная хочет уехать к своим, начинать эти операции нелогично. Лучше начинать там, где его и будут заканчивать. Питанням перевезення Ольги в Україну займається Міністерство закордонних справ. Уже місяць дипломати обіцяють, що жінка найближчими днями буде у Києві. Нашій програмі чиновники МЗС теж пообіцяли, що буквально сьогодні рейсовий літак Тбілісі-Київ приземлиться з Ольгою на борту. Її привезуть, причому цілком безкоштовно. Якщо трапляється ДТП за участю наших громадян на території іншої країни, звичайно, що ведеться відповідне розслідування правоохоронними органами. Звичайно, виносяться відповідні рішення. Ми не можемо говорити про те, що або оцінювати рішення, в тому числі грузинської судової системи. Для нас головне – це громадянка України і її захист прав та інтересів. Щоб їй надавалося лікування, щоб вона була в нормальних умовах, щоб її перевели в нормальні умови в Україні, щоб ми забезпечили це перевезення. Ми працюємо з українською авіакомпанією, яка планує надати нам таку можливість для того, щоб наша громадянка виїхала на батьківщину, її перевезли в лежачому стані у супроводі лікаря наступного тижня. Попередньо ми маємо інформацію про те, що це відбудеться 24 вересня, тобто в понеділок. Сьогодні понеділок, 24 вересня, Ольга досі в Грузії. Консул України в Батумі пояснює, чому не так сталося, як гадалося. Тому що у неї грошей немає, і у нас немає грошей на її відправку, розумієте? І за безплатно я 2 тижні шукав авіакомпанію, яка візьме її взагалі на борт, взагалі. Консул показує рахунок авіакомпанії – $4000. У літаку потрібно викупити 7 місць. Безкоштовно ніхто нікого не повезе. А таких великих грошей наші дипломати не мають. Консульство України в Батумі знаходиться у самому центрі міста, який належить має охорону та високий паркан. Але достукатися через цей паркан до дипломатів неможливо.
За цілий місяць дипломатична установа так і не знайшла 4 тисячі доларів, аби відправити покалічену українку на батьківщину. Після такого Міністерство закордонних справ України можна оголосити банкрутом. Рахунок повинна оплатити або сама Ольга, або винуватець аварії – таксист. За даними Міністерства внутрішніх справ Грузії, водій за кермом був п'яний. Із показів водія та пасажирки відомо, що під час дорожньо-транспортної пригоди водій знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Ще неізвісно, хто винуватий. Може, птичка вилетіла з-під колес, може, вона к нему цілуватися лезла, може, він п'яний був. Якщо консул не впевнений, що водій винен, то родичі таксиста свою провину таки відчувають і хочуть оплатити переліт. Проте кажуть, грошей в них теж немає. Ми збираємо. Та не момент є, кое-кого, що. Ну, не все. Чому-небудь ви можете допомогти? Тим часом Ольга знаходиться в лікарні. В Грузії в неї немає ні рідних, ні знайомих, ні грошей. У лікарні її не доглядають і не годують. Від постійного лежання на спині з'явилися пролежні. Не звертали на мене увагу. Як лежиш собі і лежиш, як з іншої планети. А, говорили, окреме государство. Це у нас окреме государство. Вот это уже просто начали менять, это вот эти мама этого таксиста. Это уже два дня, как начали мне постель менять. До этого я лежала на синтетике, и вот такие дырки там были. Якщо у наших дипломатів, консульства та Міністерства закордонних справ не знайшлося 4 тисячі доларів, то, може, вони знайдуться у простих українців? Ольга та її рідні просять усіх глядачів допомогти зібрати суму, яку не осилили наші чиновники. Якщо ми не потрібні їм, то це не означає, що ми не потрібні одне одному. Така одна надіжда на вас. Тому що вони так обіцяють. Хочу домой. На Миколаївщині міліція вже 3 роки розслідує аварію, під час якої загинули 2 дівчини. На той момент їм було 15 та 20 років. Родичі загиблих кажуть, правоохоронці навмисне затягують справу, аби водій, який збив дівчат, уникнув покарання. В міліції, звісно, своя версія, її чула Лілія Родіна. 3 роки тому на цьому місці в аварії загинули 2 дівчини. Вони рухалися на мопеді, коли їх на смерть збила машина. За стільки часу водій авто так і не поніс покарання. Бо справу, пояснюють родичі загиблих, ніяк не передадуть до суду. Уже 3-й рік Стелла приходить на могилу дочки і каже, досі не може повірити, що вона загинула. Вона в мене була одна єдинственна дочка, по состоянию здоров'я дітей більше мати не можу. Трагедія сталася о 1:30 ночі. Дівчата поверталися додому. За кермом мопеда була 20-річна Наталя. На зустріч дівчатам нібито вискочила машина. Наташа розбилась. Я в морі, каже, лежить Саша. Свідки говорять, що авто їхало із очевидним перевищенням швидкості. Мопед розтрощений був на мелкі кусочки по всій трасі. 12-15 метрів розбросаний був. От. І на 12-15 метрів була траса вся в крові. Були оторвані ноги у Дашеньки. Тіла були настільки розірвані, що це в радіусі 50 метрів. Куски м'яса, кров, то все було окровавлено. По літературним виводам експертів судмедекспертизи, отривання конечності відбувається при скорості не менше 150 км в час. Звісно, мопед, ну, від сили кілометрів 15-20 був. Плюс, ну, виходить, у нього скорость була десь в пределах 130-140 км. Хоча везде в ділі і вот в експертизах указано, якби у нього скорость була 90 км. Дмитро був на місці ДТП першим, каже, намагався з'ясувати у водія авто, чому сталася трагедія. Мене поразило одно, що не тормозило. У мене вже сумнення, може, уснув. У міліції за фактом аварії порушили кримінальну справу, однак, кажуть родичі правоохоронці, із самого початку намагалися перекласти всю провину на дівчат. Нібито наполягали, що вони їхали із вимкненими фарами, тому їх і збили. Характерність цього мотоцикла, він без світла не заводиться, без світла він не їздить. Коли запускаємо двигатель, сразу зажигається світ фарі. Через рік після аварії водій автомобіля змінив свідчення, кажуть родичі загиблих. Він нібито згадав, що світло фар бачив, однак дівчата їхали не по дорозі, а несподівано вискочили із узбіччя, коли він уже вийшов на обгін. Спустя год після аварії, виновник аварії почав давати показання, якби вони виїхали з обочини.
той самоубійці. За три роки слідство так і не прийняло рішення по цій справі, кажуть родичі загиблих, хоча було проведено вже 9 експертиз. Ніколаїв, Одеса, Львов, Харків, перший раз, Харків, другий раз, Київ, Дніпро, Донецьк, опять Київ. Ну, в общем, в общій сложності вже проведено 9 експертиз, і він до сих пор, вот 3 роки, він по ділу йде в качестві свідетеля. Односельці загиблих дівчат впевнені, що правоохоронці затягують справу. Дві смерті, дві молодих дівчатки вбито, і до сих пор, 3 роки пройшло, до сих пор ніхто не відповів за ці дві смерті. Що це напрашується, який відповідь? Все це подкуп, все це гроші, за гроші зроблено все. У міліції запевняють, справа затягується з об'єктивних причин, бо проведені експертизи суперечать одна одній. Зараз закінчується остаточна комплексна експертиза в Києві, за результатами якої нарешті буде прийнято офіційне рішення. Іменно причина назначення даної експертизи була протиріччя виводів експертиз з предыдущих проведених по головному ділу. Родичі ж загиблих уже готові прийняти будь-яке рішення міліції, навіть закриття кримінальної справи. Кажуть, тоді вони принаймні хоч зможуть самі подавати до суду і на бездіяльність міліції, і на притягнення до відповідальності водія автомобіля. Адже він за три роки так і не попросив вибачення за смерть дівчат. Мені втрачати більше нічого. От. Я говорю чесно, я не хочу від нього ні денег, ніяких ні компенсацій. Щоб сидів за смерть двох дітей, він має нести наказання. Маєш принтер, можеш заробити купу грошей. Так думав наш наступний герой, поки не потрапив до рук міліції. Чоловік майже рік штампував та продавав киянам фальшиві талони на пальне. Картки номіналом 20, 30 та 40 літрів спритник друкував просто в себе вдома. Продавав через інтернет, до того ж задешево не віддавав. Літр 95-го бензину обходився покупцям у 7 гривень. Хотів підзаробити. Що ви далі робили з цими талонами? Продавав. Кому? Людям, які мають власний автомобіль. По якій ціні? По 7 гривень за літр. За даним фактом порушено кримінальну справу за статтею 190 частини 1, це шахрайство, і його долю тепер буде вирішувати суд. Раніше він не був засуджений жодного разу, і тепер будемо дивитися на обставини, на те, що сталося. Передвиборний скандал у Дніпропетровську. Білборди з рекламою одного з кандидатів незаконно заклеїли портретами мера міста. На них міський очільник відкрито агітує за свого першого заступника. Хоча подібне суворо заборонено законом. Втім, незважаючи на це, суд вирішив, що мер у даному випадку виступає не як очільник міста, а як фізична особа, тож може агітувати за кого захоче. Тим не менш, після того, як подія набула резонансу, плакати з мером зникли, на них наклеїли сюжети з тим, хто висів до нього. Проте ідилія тривала недовго, рекламу позаливали фарбою. Одразу 4 з 5 білбордів кандидата в нардепи Якова Безбаха зникли із виборчого округу. Їх заклеїли портретами міського голови Дніпропетровська. На них мер висловлюється за свого першого заступника Крупського із відповідним слоганом. Наш кандидат в депутати був тут. А назад йду, вже переклеюють, заклеюють. І тільки я побачив голову не заклеєна нашого депутата Безбаха Якова Яковича. Довірена особа кандидата заявляє, на термін передвиборчої кампанії вони уклали офіційну угоду із власником рекламних конструкцій. Втім, фірма зобов'язань не дотрималася, начебто через тиск і вказівку місцевої влади. На них оказывается в давлении, и они могут лишиться своей собственности, то есть тех конструкций, которые на которых все было и размещено. Требовала от нее заклеить все плоскости с изображением нашего кандидата. Данное нарушение подпадает под Уголовный кодекс Украины. Это часть 2 статьи 157. Данной статьей предусматривается ограничение свободы до 3 лет. До того ж, каже юрист, закон про вибори чітко регламентує, кандидат у народні депутати не може використовувати у своїй передвиборчій кампанії посадових або службових осіб. А з Анатолія Крупського, за словами спеціалістів, відкрито агітують найвідоміші у місті державні службовці. Втім, суд чомусь не побачив у цьому жодного порушення. Суд відказав у удовлетворенні нашого іска в повному об'ємі. В связи с тем, что на изображениях материала предвыборной агитации кандидата Крупского изображено не должностное лицо мэр, а физическое лицо Иван Куличенко. Таке рішення суду та дії міської влади незалежні експерти називають адмінресурсом у дії. Это решение может отразиться, в принципе, на
избирательные процессы не только в городе Днепропетровске или области, а в целом по Украине. То есть на самом деле она позволяет использовать, ну скажем так, любое должностное и служебное лицо сейчас для агитации. Это получается, то есть фактически узаканивать админресурс, ну это просто... И они после этого хотят, чтобы Европа признала эти выборы и как бы к нам относились как к цивилизованным людям. Після того, як подія набула резонансу у ЗМІ, плакати із мером зникли. Замість них знову з'явилася політагітація Якова Безбаха. Втім, красувалася вона недовго, плакати залили фарбою. Хто? У міліції кажуть, що й гадки не мають. Собираємо матеріал, встановлюємо свідчення, що відсутність даного преступника. Ну, вдалося встановити? Ну, поки ми тільки спілкуємося з людьми. А що грозить зловмисникам? По якій статті це буде? Хуліганство це що? Є слідство, там воно буде розбиратися. Представники Якова Безбаха звернулися з заявою до міліції та прокуратури. Доки правоохоронці вирішують, як кваліфікувати інцидент, юристи заявляють про пряме перешкоджання веденню передвиборчої кампанії у Дніпропетровську. О хуліганстві річ могла б йти, якщо б тут висіла якась комерційна реклама, да, і її кто-то забрызгал. В данном случае мы находимся в активной стадии избирательного процесса. Я думаю, что это не что иное, как препятствие ведения избирательной кампании. У Житомирській області загинув 35-річний чоловік та двоє дітей. Дівчатам було по 6 та 7 років. Причина трагедії – пожежа. Вогонь спалахнув у будинку на двох господарів. Пожежних викликала випадкова перехожа. Поки рятувальники їхали, жінка самотужки витягнула з вогню дворічного хлопчика. Пенсіонерку, яка доводилася малому рідною бабцею, врятували вже вогнеборці. Щодо людей, котрі жили по сусідству за стіною, до них справа дійшла вже запізно. Чоловік та двоє його дочок загинули. Попередня причина пожежі – куріння у ліжку. Пожежа через ревнощі. В Одеській області чоловік приревнував свою благовірну до дюжини людей, яким вона здавала будинок в оренду. Спершу чоловік випив, а потім облив бензином жінку та оселю і підпалив. В результаті сам ревнивець надихався гару і загинув на місці. Господиня у лікарні навряд чи виживе, бо в неї опіки 90% тіла. Пенсіонери жили цивільним шлюбом і здавали робочим кілька кімнат будинку. В якийсь момент господар приревнував свою дружину до працівників і вирішив помститися. Спершу весь день пива, коли всі лягли спати, взявся за бензин. Він зайшов у кімнату, закрив за собою двір, в нашу кімнату, де спали хлопці, облив там все бензином, зайшов в свою кімнату, де він спав з хазяйкою, облив її там бензином і поджог. І от це, коли хазяйка почала горіти, вона закричала сильно. Люди прокинулися від крику господарки. Одні чоловіки кинулися її гасити, інші були повністю відрізані від виходу стіною полум'я. От крика проснувся. Іменно, ну, нечеловечий крик. Хазяйка вся була в огні. Тобто горіла вся. І вибігала на вулицю. Мої товариші, схватив одеяло, почали її тушити. Как главный вход нам заблокировал огонь, пришлось выбить в комнате окно пластиковое. Створка маленькая, нас было около 6-7 человек. Ну, суета, дым почти до пола уже, задыхались. Чоловіки виповзали через вузьке вікно, шестеро порізало собі руки і ноги. И при осмотре у одного из них множественные раны предплечья. Обеї голені, стопи, ушиті рани, ожог першої, третьої степені до 5%. У двоїх теж множественні рани, теж ушиті. Господиня обгоріла на майже 90%. Лікарі не роблять прогнозів стосовно її одужання. При осмотрі ожоги всього туловища, там процентів 80, ожоги були першої, другої, третьої степені. Она в сознании была адекватна, так еще отвечала на вопросы. Но мы тут же ее обезболил. Винуватець всього загинув під час пожежі. Далі про біду, якій, на щастя, вдалося запобігти. На Запоріжжі породілля викинула свого новонародженого малюка у вигрібну яму. Так би дитина і загинула, якби не мала великого і, головне, галасливого бажання жити.
Крики немовляти почула сусідка, вона ж викликала рятувальників. Далі підключилася міліція. З'ясувалася ще одна приголомшлива деталь. Про вчинок породіллі знала її мати. Жінка свою дочку і не думала зупиняти. Сейчас это идет ранний период новорожденности, становление кардиореспираторной адаптации. В общем-то, это сейчас обычное состояние ребенка, другое дело, откуда его изъяли. Сталося це в Мелітополі. 21-річна жінка вдома народила здорову дівчинку. У матері вже був півторарічний син, і друга дитина стала небажаною. За даними слідства, жінка винесла немовля на двір та викинула у вигрібну яму. Поряд проходила сусідка, яка почула крики дитини. Як пояснила дана громадянка, проходя неподалеку, вона услышала крик. Подойдя ближче в слюнной ямі, вона обнаружила новорожденную дівчинку. Дитину з ями діставали рятувальники. Медики говорять, дівчинка народилася недоношеною. Як ви самі бачите, состояние ребенка не критическое. Можна оцінювати як середній степені тяжести, яка визвана його, скажімо так, малим весом 2800, то есть, ну, якісь признаки, або ж внутрішнє інфіцірування, або задержки внутрішнього розвитку. Матір вже затримано, проти неї порушено кримінальну справу. Жінці загрожує до 5 років позбавлення волі за статтею «Замах на вбивство своєї дитини». Дісталося дитині і на Львівщині. У місті Броди 5-річний хлопець вистрибнув з 2-го поверху дитсадка, аби наздогнати свою маму. Малий часто сумував за батьками, кажуть вихователі, і намагався втекти додому. Цього дня Назар попросився в туалет, але довго не виходив. Коли дитину почали шукати, було вже пізно. Хлопець відкрив вікно у вбиральні і стрибнув вниз. Це було між 9 і 9.30 18 вересня. Він прийшов сюди, чи можна сходити в туалет? Можна сходити в туалет. Пішов він в туалет. Десь 2-3 хвилини до 5 хвилин я його не спостерігала, кажу: «Дітки, де Назарко?» Я подивлюся в туалет, там, каже дитинка, подивилася, нема Назарка, ми пішли в спальню, подивилися, немає, під ліжками пошукали. Тоді я миттю в туалет побачила відкрите вікно. І я вже, мені вже така, як струмом вдарило, я вже зрозуміла, що сталася біда. Побігла на низ, бачу, він лежить там. Мати Назара була ще у садку, коли її син вистрибнув з вікна. Жінка каже, що малий завжди був примхливий і непередбачуваний. Але такого вчинку від дитини вона не чекала. Це було після літніх канікул. Ми не ходили в літні канікули в садочок. Після літніх канікул я його привела в садочок. Він почав плакати. Так було 2 тижні. Він не хотів, я його зі стариками забирала. Я була біля садочку. Бачу, Люба Богданівна бере його на руках, несе і цей. Він каже до мене: «Мамо, я зламав, напевно, ногу». Зараз хлопець у лікарні, у нього зламана стегнова кістка. Медики кажуть, що стан дитини вже покращився. Пів третьої в дня з переломом правої стегнової кістки. При поступленні стан його був середньої важкості. У подальшому забирати Назара з дитсадка батьки не хочуть. Кажуть, їх влаштовує і заклад, і вихователі. Винуватого тут немає нікого, тому що дитина рвалася до мами. Після літніх канікул дитина не ходила в садочок. От такий в нього принцип. Він не захотів, не пішов і все. Такий спосіб він побачив, що можна зробити, так і пішов. Він сам розуміє, що так не можна, але не знає, чому так зробив. Тож дитина достатньо доросла, 5 років, він вже повинен розуміти, що можна, що не можна. У прокуратурі ж впевнені, дитина отримала травми через недбалість вихователів, тому вони повинні понести за це відповідальність. Прокуратурою району 19 вересня порушена кримінальна справа за частиною 2 статті 137 Кримінального кодексу України за фактом неналежного виконання своїх службових обов'язків працівниками дошкільного закладу номер 9 міста Брод. Маємо інформацію про загибель заступника прокурора Вінницької області. Машина, за кермом якої був правоохоронець, не розминулася із вантажівкою. Трагічний інцидент трапився минулої ночі на 94-му кілометрі траси Житомир-Могильов-Подільський. Роману Шубіну було 57. В органах прокуратури він служив з 99-го року. Ще одна резонансна трагедія на Київщині. У нелегальних вуличних перегонах, про які надзвичайні новини говорили неодноразово, взяв участь чиновник з Міністерства економіки. Чоловік був за кермом спорткара. Загинув і він, і його пасажир. Проте на цьому усе не завершилося. Коли на місце пригоди приїхала швидка, в неї врізався мотоцикліст. Чоловік теж не вижив. У міліції факт стрітрейсингу заперечують. Кажуть, ніяких перегонів не було. Олександра Тітарова з'ясувала, як усе було насправді.
Я плюнул, купил вайпер. Причем я не купил стоковый вайпер, потому что стоковый вайпер – это слишком банально. А це той самий небанальний Dodge Viper, під капотом якого було 810 кінських сил. У власника суперкару, директора департаменту фінансової політики Міністерства економічного розвитку і торгівлі Сергія Чекашкіна і його пасажира шансів вижити не було жодного. Вуличні перегони стартували в ніч суботи на неділю на проспекті Бажана. Звідти перемістилися вже на Бориспільську трасу. За свідченнями очевидців, перегони були організовані на найвищому рівні. Швидкісну трасу перекрили, відтіснивши навіть автомобіль ДАІ. Жовтий Dodge Viper, червоний Ferrari. За 5 секунд після старту зникли з поля зору глядачів. Завершилася гонка поминальними свічками і квітами на узбіччі. Дружина і друзі Чекашкіна на місці трагедії шукають відповідей на болюче питання, як саме загинули їхні близькі. Людям не до розмови з журналістами. Ні, ми зараз не будемо розмовляти. Дуже тяжело. Швидкість спортивних автомобілів сягала близько 300 км на годину, так говорять свідки. Дмитро, який в ту ніч приїхав подивитися на круті перегони, говорити погоджується лише телефоном. Ну, это были, ну, скажем так, нелегальные гонки. Люди как бы выходили в таких жилетках, что он там готовится. И как бы с палочками, которые похожи, ну, жезлы, которые похожи на милицейские. Они как бы перекрывали дорогу, старт стали желтый Dodge, Viper SRT-10 и Ferrari красного цвета. Ну, они поехали, там, 5 секунд буквально, и стало не видно. Тут стоим, дальше гонки никакой нету, выключается музыка. Все сразу по машинам ехать прямо, приїжджаємо, а там от жовтого дуже практично нічого не осталось. Та, на жаль, двома смертями в ту ніч не обійшлося. За незбагненним збігом обставин, буквально за півгодини після страшної події, мотоцикліст, який їхав зустрічним напрямком, не помітив карету швидкої, яка стояла в крайній лівій смузі, і влетів прямо в неї. Чоловік загинув миттєво. Жителі сусідніх до місця трагедії будинків одразу охрестили ту ніч кривавою. Чули, як гупнуло раз і другий раз. Перший раз сильно, а другий раз чуть-чуть. Як мотоцикліст ударився, то не сильно, а ти на тій стороні, так, так гупнуло, що я думала, що може бомба зірвалася. Вроді крутанули пасажирською дверкою, вдарило в обойник і понесло. А їхала ця машина, ще була. А після неї через 40 минут їхала скоро. Скоро, як він її догнав, я не знаю, ну коротше він її ззаді влупив. Пробив дверки і залетів скоро. У міліції ж кажуть, про перегони говорити зарано. Можливо, чиновник зі своїм другом просто кудись поспішали. На Бориспільській трасі трапилась така страшна ДТП, що водій цієї іномарки перевищив швидкість, набагато перевищив ту, яку допустимо на цій Бориспільській трасі. Перевищивши швидкість, чомусь не впорався з керуванням автомобіля. Це чомусь ми будемо встановлювати в рамках порушеної вже кримінальної справи. Якщо знали, ми б доклали всіх зусиль, щоб припинити ці, скажімо, ці гонки, тому що вони порушують, грубо порушують правила дорожньої безпеки. Ще одна віпівська машина потрапила у ДТП на столичній кільцевій. Представницький Lexus наглядно продемонстрував, що може вкоїти, здавалось би, неможливе. Машина опинилася на бетонному відбійнику. Як? Водій пояснити не захотів і уникав спілкування з представниками ЗМІ. Версії ж очевидців були різними. Одні припускали, що Lexus підрізало інше авто, тож водій мусив уникнути зіткнення. Інші ж справедливо дивувалися. Необхідно, мовляв, мати неабиякий хист до швидкої їзди, аби закинути авто на відбійник капотом донизу. Далі історія про те, як можна стати свідком по кримінальній справі, але заочно. Киянин не захотів обріхувати людину, а тепер і сам може опинитися за ґратами, бо його підпис є у протоколі вилучення наркотиків. Втім, чоловік стверджує, його на місці затримання і близько не було. Він у цей час служив в армії. Таку заплутану історію вивчала наша Юлія Крук. Колись він хотів бути міліціонером, втім став підозрюваним у злочині. Коли Андрій служив у армії, до речі, у внутрішніх військах МВС, до нього приїхали міліціонери і сказали, що він, як понятий, фігурує у справі про вилучення наркотиків. Але чоловік стверджує, не був присутній на обшуках, тому й заявив.
Я не буду обріхувати людей, а по-друге, я відповідно там не був, а перебував на місці дислокації, тому цей злочин я на себе брати не буду. У той час, коли міліціонери складали протокол про вилучення наркотиків, Андрій служив у спецпідрозділі «Барс», якраз проходив лікування у центральному госпіталі МВС України. Для солдат-строковиків тут діє суворий пропускний режим. Але правоохоронці певні, солдат міг самовільно покинути заклад і стати понятим. На протоколі дійсно стоїть прізвище Андрія, але підписи почерк належать іншій людині, стверджує чоловік. Ось копія протоколу, в якій зазначена одна невідома особа, якої взагалі не існує на території України. А ось начебто я, але тут зазначена абсолютно інша адреса та інший номер контактного телефону. Андрій каже, намагався пояснити міліціонерам, що відбулася помилка і хтось підписався за нього, але правоохоронці не повірили. Обіцяли, що як тільки я закінчу військову службу, мені відповідно буде дуже непереливки, тобто або знайдуть в мене наркотики, або будуть якісь інші дії, які будуть загрожувати моєму життю. Втім, Андрій не злякався і пішов свідчити, що ніяких наркотиків в очі не бачив. Тоді прокуратура порушила проти чоловіка кримінальну справу за неправдиві свідчення. Мовляв, на місці вилучення зілля він був, а тепер прикриває наркомана. Проведена експертиза, яка доказує його присутність під час складання цього протоколу. На даний час судом призначена повторна експертиза, яка без сумнівів також зазначить, що підпис в протоколі його, тому він буде відповідати за скоєння злочину. Ось цей чоловік, у якого міліція вилучила наркотики. Володимир сам почав шукати свідків, щоб викликати їх до суду. Каже, Андрія серед них не було. Я приїхав до Кримінальної частини, він був настільки подавлений, там мене вже там достали сотрудники міліції, там то сюди, я убедився, що цього чоловіка не було. Адвокати Андрія хочуть зробити незалежну експертизу його підпису і почерку, бо спеціалістам з міліції не довіряють. Це общеприйнята практика сотрудників міліції, коли вони не можуть знайти понятих, і фактично з блокнотиків або по пам'яті в понятих просто вписують людей. В надежде на те, що цих понятих не будуть там адвокати виясняти, якщо насправді такі поняті, їх суд не буде допрашувати. Поки йшло слідство, Андрій і сам став почеркознавцем. Якщо чоловіку вдасться довести, що на документах сліди не його руки, відповідати доведеться вже міліціонерам. Дресирувальник, який приїхав на гастролі до Львова, заперечує народну мудрість, що двічі в одну річку ступати не слід. Чоловік знову працює з левом, який 2 роки тому ледь його не роздер. Із людиною, яка вважає ризик сенсом свого життя, спілкувалася Євгенія Полікарпова. Ці леви 2 роки тому напали на дресувальника. Хижаки покалічили чоловіка, але він досі виступає з цими ж тваринами і каже, що не боїться їх. Леви напали на Олексія під час виступу, коли у залі саме був аншлаг. Двоє братів-хижаків Персей і Дукат кинулися на дресирувальника і порвали йому обидві ноги і руку. Чоловік зізнається, агресію в хижаків він помітив, проте лише за 2 секунди до стрибка. Зупиняти атаку було вже надто пізно. Нападіння, я замітив момент нападіння, звісно ж, бачив цей ривок з його тумби. Я ж стояв в центрі манежа, тут теж у мене було не більше 2 секунд, і я би не встиг уйти. Хворий доставлений в стані середньої тяжкості, знужений, кусаний рваними, розчавленими ранами грудної клітки, правої верхньої кінцівки, обох нижніх кінцівок. Вероніка – напарниця і дружина дресирувальника. Жінка не любить згадувати про випадок із левами, хоча саме вона відбивала хижаків від чоловіка. Тепер подружжя ретельніше підбирає тварин для роботи. Льошу увезли в больницу, он искал глазами, куда он делся. Мы только что дрались, разбирались, выяснили отношения, где же он. И когда Алексей появился после 2-недельного лежания в больнице, он точно так же кинулся в клетке на нее, в его сторону. Нет, страха нет, скажу сразу. Чему-то научил? Да, научил. Мы убрали этого льва, который был зачинщиком драки. Олексій через місяць після нападу знову почав працювати з левами, а через 2 роки взагалі повернувся на ту саму арену. Чоловік запевняє, що зовсім не боїться тварини, навіть привіз із собою одного зі своїх кривдників – Дуката. Ви
Это вот он здесь лежит у нас, дукат. Ну, в принципе, он не был никогда агрессивным, он всегда на дистанции. Просто сыграли братские узы, знаете. У каждого нормального человека будет страх. Ну, не панический страх, иначе этим делом можно не заниматься. У цирку поверненню скандального дуката радіють. Кажуть, що лев тепер спокійний і лагідний, але до несподіванок все-таки підготувалися. Сітка і тоді витримала всі удари левів. Я думаю, додавлено деяких засобів індивідуальної безпеки дресирувальника, а глядачі, як завжди, в безпеці. Олексій та Вероніка запевняють, вони не в образі на агресивних левів. Дуката їм вдалося перевиховати, а от Персея – ні. Тварину довелося відправити у сафарі-парк. Вот он живет там, на 32 гектарах, свободно, у него есть свой прайд. Мы вот сейчас в апреле там были и сказали, что уже есть от Персея детки. Он счастлив, но в цирк возвращаться не захотел. У столиці розшукують громадянина Литви, який зник з київського залізничного вокзалу одразу після того, як вийшов із потягу. Чоловіка звуть Рімантас Місяцькас Альбінас. Він 70-го року народження, зріст 170 см середньої статури, волосся русяве середньої довжини. Усім, хто має якусь інформацію про місцезнаходження чоловіка, правоохоронці просять звертатися за телефонами, які ви бачите на екрані. Кому відомо про місце знаходження вказаного громадянина, а також хто має будь-яку інформацію з даного приводу, прошу звертатися до лінійного відділу на станції Київ-Пасажирський. Будемо сподіватися, що іноземця полонили наші жінки, які по праву вважаються найкрасивішими у світі. А у Донецьку визначали, хто з ковалів найбільш майстерний. В обласному центрі пройшов фестиваль металевого мистецтва. Витворів було стільки, що одразу після фіналу конкурсу місто вписали до Книги рекордів Гіннеса. Вогонь, метал і квіти. У Донецьку пройшов черговий фестиваль ковальської майстерності. Майже 200 людей з 11 країн світу приїхали до шахтарської столиці, щоб створити квіти із металу. З України 11. От, Ізраїль, Германія, Італія, Іспанія, Росія, звісно. Ну, всіх там, Фінляндія, Норвегія в цьому році. Вот присутствуют, и цветы привезли свои. Цветы, да. 60 цветов будет, уже 50 стоит, можете пойти посмотреть. Соняшники, троянди, маки, навіть кущ канабісу з металу з'явилися на клумбі біля Донецької мерії. Міський голова каже, що для міста цей фестиваль – друга після Євро найважливіша подія року. Ну, разве прекрасно, для, ви сніміть, для, це вже, так сказати, дітки радуються. І саме головне, що ми намагаємося виховати у людей, у жителів міста. Отношение к прекрасному, вкус. И вот, посмотрите, вот появился клумба, европейский букет. Олег Коваль з Донецька протягом усього фестивалю робив троянди з металу. Каже, нічого складного тут немає, звісно, якщо маєш натхнення. Не сложности зависят, просто от настроения. То есть, художник не определяет количество времени, затраченное на работу. Он может с работой провозиться с маленькой и потерять много времени. В зависимості від того, як йому подобається. Морган, яка прибула на фестиваль зі Львова, набирається натхнення від свого вихованця, домашнього сича. Це сич домовий. Це дневна степна норна сова. Тобто, він абсолютно замечательно себе чувствує днем, живе вдома, літає де хоче, птиця вольна. Да, він у нас муза. Він у нас муза. А Юрій захоплюється середньовічними речами. Коваль зробив справжній іспанський чобіток – знаряддя для тортур, який приміряли усі відвідувачки фестивалю. У планах майстра – викувати також пояс вірності. Перерабатывая исторические материалы, мы увидели испанский сапожок. Нам это понравилось. Хотелось создать костюм, пока как бы идеи все есть, но не хватает времени жутко, чтобы это сделать. То есть там есть так называемые верности, да? Пояс верности. Самое интересное, что он есть как для мужчин, так и для женщин. Размерчик. Ой, не надо. Давай. Любой размер, любой каприз, пожалуйста. Вы попробуйте пройти. Впечатляет. Очень интересно.
Да, очень посмотреть было интересно, как люди делают сами вручную розы, там много очень скульптур, фигур. Да. За підсумками фестивалю Донецьк потрапив до книги рекордів України. Це єдине місто в державі, де є парк кованих фігур. Причому композицій з металу, створених руками ковалів, тут вже майже 200. Дійсно, ну просто дух захватує, коли сюди заходиш. І от перший раз я побував тут 3 роки назад. Я бачу, що цей парк улучшається, увеличується, і це дуже дійсно красиво. Це все на сьогодні. Бережіть себе. Завжди ваш Костянтин Стогній.